На зв'язку Сергій Лисак, голова Дніпропетровської обласної державної адміністрації. Саме Дніпропетровська область – одна з найбільш постраждалих цієї ночі. Пане Сергію, вітаю. Вітаю вас. Пане Сергію, що можете повідомити на цю хвилину про результати атаки на область? Ну, ніч і ранок видався складним достатньо для Дніпропетровщини. На щастя, минулось без загиблих та постраждалих. Але ворог атакував наші об'єкти критичної інфраструктури, які живлять частину нашої області. Постраждав Криворізький, Павлоградський, Дніпровський та Кам'янський район. Майже фактично 250 тисяч населення зараз перебуває без світла та десь близько 220 тисяч населення перебуває без води. Які прогнози енергетиків стосовно можливості повернення електрики? Енергетики зараз працюють на містах, буде видно ближче до обіду, що з ліквідацією наслідків. Але намагаємось робити все, як то кажуть, неймовірно. Енергетики працюють, комунальники працюють зараз на місці. Ми розвернули більше, ніж 1300 пунктів незламності, які зараз працюють в області, там, де люди можуть отримати всю необхідну допомогу з даного приводу. Чи є можливість забезпечити електрикою місця першої необхідності? Я маю на увазі лікарні, дитячі садки. Ті райони, які я назвав, що стосуються лікарень, дитячих садів, то є альтернативні засоби опалення, так що генератори у нас працюють. Зрозуміло. По чому били здебільшого? Можете зараз попередньо зробити якийсь висновок цієї атаки? Об'єкти критичної інфраструктури, які забезпечують живлення території нашої області. Зрозуміло. Наскільки, скільки точніше часу треба для того, щоб повністю підбити підсумки цієї атаки? Я думаю, після обіду ми будемо повністю розуміти ситуацію, яка є. Зрозуміло. Дякую, пане Сергію, що знайшли час. Дякую. І можливість. Сергій Лисак, голова Дніпропетровської обласної державної адміністрації, був з нами на зв'язку. Нагадаю, що постраждало багато областей. Харківська, Дніпропетровська, Запорізька били по Дніпрогесу. І Дніпрогес, судячи з усього, це була прицільна атака на дамбу. В тому числі, і, очевидно, це стало можливим не в останню чергу через те, що удар по Каховській дамбі свого часу не був належним чином оцінений світовою спільнотою як потенційно серйозна загроза. Результати для екології і для ситуації взагалі на лівобережжі Херсонщини і інших областей ми досі оцінюємо, і підсумково невідомо, скільки коштів буде вартувати це все відновити. Але сьогоднішній удар по Дніпрогесу – це знову серйозна заявка на те, що Росія готова ескалювати. Керівник Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Іване, вітаю. Вітаю, я вас. Я насправді радий, що є зв'язок, тому що зараз проблема з електропостачанням у деяких регіонах. Скажіть, будь ласка, для початку найважливіше. Що з Дніпрогесом? Тому що було повідомлення про те, що Запорізької поліції, про те, що обмежений рух Дніпрогесом, і росіяни розганяють різну інформацію. Хочеться з перших уст інформацію. Сьогодні з 4-ї ранку ворог почав наносити ракетні атаки по нашій цивільній інфраструктурі в місті Запоріжжя та Запорізькій області. Дійсно, ворог цілив по критичній інфраструктурі, яка не має жодного відношення до військових, не має жодного відношення до військової промисловості. Суто критична інфраструктура, яка забезпечує життєдіяльність наших мешканців. Одним з таких об'єктів є наша Дніпрогес. Дійсно, сьогодні на даний годину рух через Дніпрогес перекрито, автівок перекрито. Дійсно, частина критичної інфраструктури постраждала. Наразі рятувальники, всі служби працюють на території і Дніпрогес, і всіх інших зруйнованих об'єктів. Я думаю, що трохи згодом ми дамо обширну інформацію. Наша мета буде відновити все якомога швидше для того, щоб відновити рух. І я впевнений, що нам це вдасться найближчим годинами, максимум одна доба. Це те, що нам буде потрібно для відновлення руху. Була також інформація про влучання в житлові будинки в Запоріжжі. Що про це відомо? І чи є жертви? На жаль, дійсно, ворог поцілив по великій кількості житлових будинків. Зруйновано щонайменше 7 одноповерхових будинків на правому березі міста Запоріжжя.
Також поцілена поруч з багатоповерховим житловим будинком, а також ще щонайменше у 20 житлових будинках повилітали вікна, зруйновані балкони. Наразі не обійшлося без жертв, наразі працюють рятувальники, вони розбирають завали. Особливо це стосується приватного сектору, там де мешканці просто спали, а ворог цілив по ним ракетами. Під завалами точно є люди. Наразі розбираються завали нашими рятувальниками. Трохи пізніше зможемо повідомити про точну кількість людей та точну кількість постраждалих людей. Також на Дніпрогесі під час ракетної атаки знаходилися, точніше, здійснювали рух як тролейбус, так і здійснювали рух приватні автівки. Також є, на жаль, постраждалі. Попередня кількість хоча б приблизно відома чи... На жаль, що стосується постраждалих, про загиблих, наразі ми інформацією не володіємо, тож не можемо підтвердити. А що стосується постраждалих, то, на жаль, це десятки людей, які наразі постраждали. Яка ситуація з енергопостачанням зараз у місті? Що стосується енергопостачання, світло на території міста Запоріжжя є. Були короткострокові перебої приблизно по 3-4 хвилини. Це стосувалося того, що наша обленерго та Укренерго робили перепідключення міста Запоріжжя через те, що ворог цілив по Дніпрогесу. Також ворог цілив по іншим об'єктам енергетики і, на жаль, є влучання, але на сьогодні, на дану годину, повністю електропостачання в місті Запоріжжя є. Є деякі обмеження, які торкнуться не приватного сектору, не приватних споживачів, а здебільшого промисловості. Я думаю, що це обмеження також буде короткостроковим і нам вдасться швидко все відновити. І останнє питання, пане Іване, чи достатньо ресурсів у вас для того, щоб оперативно ліквідовувати наслідки цієї атаки, чи чимось треба допомагати? Наразі всі комунальні служби міста Запоріжжя, служби ДСНС працюють на всіх об'єктах. Наразі наша мета якомога швидше провести локалізацію та інвентаризацію безпосередньо всього того, що постраждало на території Запорізької області. Я думаю, що це нас забере декілька годин. Як тільки ми зможемо провести інвентаризацію та визначити фронт роботи, який нам потрібно виконувати, ми точно зможемо порахувати наш ресурс. Наразі це неможливо, тому що обстріли закінчилися буквально 40-50 хвилин тому. Тож, наразі ми не можемо сказати, чи достатньо всього, чи недостатньо, але точно впевнений, що якщо ми звернемось по допомогу, то нам точно допоможуть в цьому. Підсумовуючи нашу розмову, чи можна так сформулювати, що удар по Дніпрогесу був, дамба вистояла, але там є певні пошкодження, детальніше вже скажете пізніше, так? Так і є, абсолютно правильно ви кажете. І також резюмуючи, можна сказати, що це одна з наймасштабніших ракетних атак по місту Запоріжжю, починаючи з 24 лютого 2022 року. Такого, скоріш за все, ще не було. Зрозуміло. Дякую, пане Іване, що змогли оперативно вийти з нами на зв'язок, зважаючи на те, що зараз справді є певні проблеми з перебоями. А далі переходимо до Харківщини. Олег Синігубов в ефірі. Дякую, начальник Харківської обласної військової адміністрації. Пане Олеже, вітаю. Я вас вітаю. Скажіть, будь ласка, загалом по області, яка зараз ситуація після нічних атак? Що з електропостачанням і з постраждалими? Так, ми мали сьогодні вночі атаку по області, масовану атаку, більше 15 ударів ракетами типу С-300, Х-22. Зараз ми аналізуємо, зараз фактично наші всі зусилля сконцентровані на тому, щоб ліквідувати наслідки. Наразі у нас там працює більше 50 одиниць техніки ДСНС, більше 200, тобто відповідно 50 осіб особового складу, плюс відповідно пожежний там навіть застосував потяг, оскільки є місце важкодоступне для проїзду фактично техніки.
Наразі сконцентровані на тому, щоб по місту Харкову відкрити всі абсолютно пункти незламності. Їх же працює більше 100. Значить, так само у нас зараз є ускладнення із лініями там екстреними телефонними 101, 102, 103 і 100, відповідно, 12. Наразі я прошу всіх відповідно дослухатися і фактично користуватися офіційними джерелами інформації, де ми будемо повідомляти мобільні номери телефонів, по яким фактично можна звернутися до екстрених, тобто служб. Пане Олеже, я хотів уточнити, якщо складна ситуація з електропостачанням, чи працює тоді мобільний зв'язок масовано, щоб звертатися? Наразі працює. Так, абсолютно. Наразі працює. Далі будемо дивитися. І для цього ми розгортаємо пункти незламності, де фактично мобільний зв'язок автономний, тобто він є, і присутній навіть інтернет. Тому, відповідно, така можливість є. Крім того, зараз аналізуємо всі ушкодження, які ми маємо по області, по місту Харкову. Відповідно, попередньо біля 700 тисяч абонентів наразі знаходиться без електроенергії. Наразі уточнюємо інформацію щодо нашої, відповідно, критичної інфраструктури, як ми будемо її, відповідно, поновлювати і забезпечувати її функціонування. Однак, поряд із тим, наразі ситуація повністю контрольована, тобто ми розуміємо, що робити, як робити, оскільки це для нас вже не, скажімо так, перший так, ну, тобто такий масований там удар. На жаль, так, але от знадобилися пункти незламності, стосовно яких іронізували, що вони стоять без діла. На жаль, знадобилися. Ліпше було б, звичайно, без. Але били прицільно по енергоструктурі чи по цивільних об'єктах житлових також? Ні, були удари нанесені виключно по відповідно підприємствам електрогенерації, нашим фактично підстанціям, тобто це виключно, скажімо так, енергетична інфраструктура. Зрозуміло. Стосовно кількості постраждалих, є якісь попередні дані? За нашими даними, наразі постраждалих немає. Значить, всі люди перебували в укриттях, вчасно відреагували на сигнали повітряної, тобто тривоги. Але ще тривають фактично ліквідація наслідків, тому, ну, тобто більш точну інформацію ми фактично будемо вже там повідомляти пізніше. Зрозуміло. Дякую дуже за те, що змогли зараз оперативно долучитися. Олег Синігубов, начальник Харківської обласної військової адміністрації, був в ефірі. Вже є контакт з Ігорем Тереховим, міським головою Харкова. Пане Ігоре, вітаю. Вітаю вас. Які наслідки атаки цієї нічної по Харкову, будь ласка? Перш за все, хочу сказати, що зараз у Харкові нема електропостачання, все знеструмлене, але, незважаючи на це, ми розпочинаємо подавати воду, у нас є така можливість. Крім цього, перейшли на генератори і запускаємо теплові мережі, тобто 40 тисяч абонентів, які у нас є можливість, будуть підключені до теплопостачання. Крім цього, працюємо над тим, щоб працюють зараз уже автобуси, які замінили те, що сьогодні знеструмлено. Це метрополітен не працює, не працює тролейбуси, трамваї, але ми заміняємо це автобусними маршрутами. Крім цього, що стосується лінії, які зараз не працюють, це телефонна лінія 101 і 112. У нас є така можливість, у нас працює лінія наша міська 1652, тобто люди можуть звертатися туди, і ми будемо передавати всі екстрені визови на дежурну службу пожежної охорони і поліції, і люди будуть мати можливість звертатися на нашу гарячу лінію. Зрозуміло. Пане Ігоре, хотів уточнити, оскільки дуже мало часу, чи є жертви, чи є розуміння зараз поранені і загиблі, можливо? Ну, поки що у нас немає такої інформації, бо працюють працівники ДСНС на цих підстанціях. І коли буде остаточно вже погашені ці пожежі, тоді ми будемо розбиратися, що там і як. Попередньо є розуміння, скільки часу потрібно для хоча б часткового відновлення електропостачання Харкова?
Ну, частково, частково зараз працюють працівники Харкова-Обленерго, працюють наші теплові мережі, водопостачальники для того, щоб підключити систему хоч би частково. Тому зараз така напружена робота йде, і потім дамо таку інформацію. Зрозуміло. Дякую, що змогли оперативно включитися в ефір. Ігор Терехов, міський голова Харкова, який теж постраждав після ранкових і нічних російських ударів масованих. Хмельниччина, яка теж сьогодні зазнала атаки з повітря від Росії. Сергій Тюрін в ефірі, виконувач обов'язків голови Хмельницької обласної військової адміністрації. Пане Сергію, вітаю. Вітаю вас. Слава Україні. Героям слава. Пане Сергію, які наслідки атаки на область? Так, на жаль, цієї ночі до ранку ворог завдавав по Хмельниччині ударів і маємо пошкодження житлової інфраструктури, а найголовніше маємо влучання ворожого снаряду в будинок житловий, постраждали люди, є двоє загиблих, маємо п'ятеро поранених і це найбільша біда, коли ворог, терорист завдає ударів по мирному населенню. Маємо також багато пошкодженої житлової забудови, вибиті вікна, вибиті рами віконні. Маємо також пошкодження об'єкту критичної інфраструктури, внаслідок чого поки що відключеними перебувають деякі населені пункти області, але енергетики працюють і максимально оперативно намагаються заживити усіх абонентів і усі важливі об'єкти. Пане Сергію, тому... а можете назвати, скільки абонентів відключено приблизно, чи ще не зрозуміло? Ще ведеться остаточний підрахунок, тому окремо я вам повідомлю. Зрозуміло. Хочу подякувати нашим рятувальникам, які з-під завалів врятували дівчину 21 року. Вона телефоном подавала сигнал, і з нею близько години або півтори вели розмову. Так. Алло. Алло, та-та, я вас слухаю. Так, просто перерву. Да, і вдалося її врятувати, її доправили до лікарні і надають зараз необхідну медичну допомогу. За наявною інформацією, її життю загрози немає. Тому це приємна новина сьогоднішнього ранку після цього страшного обстрілу. Тому всі служби працюють, всі на місцях надають необхідну допомогу, продовжується розбір завалів і продовжується робота наших енергетиків, які надають усю необхідну допомогу, підтримку для того, щоб заживити всіх побутових юридичних осіб, які відключені внаслідок цієї атаки. Дуже дякую, пане Сергію. Сергій Тюрін, виконувач обов'язків голови Хмельницької обласної військової адміністрації, був на зв'язку. Чуємо про двох загиблих на Хмельниччині в результаті нічної атаки. Знову били по об'єктах інфраструктури і будуть заживлювати енергетики знову і Хмельницьку область. Ті точки, які зараз відключені від електропостачання.